це фото Дмитра з миротворчої місії в Косово. Розповідає, в 2001-2002 роках разом з побратимами стояли на блокпостах між сторонами конфлікту. Ми стояли між протибосовичами сторонами, між сербами і албанцями. Старалися, щоб там був порядок, щоб вони між собою не воювали. Були села, які поділені навпіл між сербами і албанцями. Ми були просто між ними. Блокпости були. Були патрулювання, були охорона громадського порядку. Нині Дмитро з дружиною виховують двох доньок. Каже старший, він розповідає про війну в країні. Ми приймаємо участь в всяких волонтерських заходах. Розповідаємо про свої нагороди, показую фотографії, показую відео. Ми слухаємо музику, військову музику, пов'язану з війною. Я знаю, що моя дитина ніколи не буде проти України. Дмитро Гайдко показує свою військову форму. Каже, тут є відзнаки за участь в миротворчій місії, Євромайдані та російсько-українській війні. На війну Дмитро вперше поїхав 2014-му. Лінія фронту дуже різко мінялась. Сьогодні це блокпост міг бути українських, підконтрольний Україні. Завтра ні, післязавтра знову так. 28 майдарівців загинуло, в тому числі один тернополянин. Андрій Юркевич загинув біля Луганська завдяки тому, що лінія фронту пересувала сюди. Ну, дуже були такі швидкі зміни. Напевно, що ми на той момент не були готові до такого. Дмитро Гайдко каже, на війні було дуже приємно отримувати дитячі малюнки. Дуже допомагало, коли діти присилали малюнки. Зі всієї України діти присилали малюнки, але з Тернополя свої. Це було, звичайно, дуже... Сльози текли. Приміщення, де ми жили, наша основна базитка в Луганській області була, все було оплеєно малюнками. І це дуже сильно підтримало, надихало. Ми знаємо, заради кого ми там. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.